Хліда Бекірова переглядає сімейні фото. На світлинах родина ще вся разом. Свого чоловіка Ремзі жінка не бачила більше 5 років. Ув'язнений на 19 років, він нині за 5,5 тисяч кілометрів від дому. Він знаходиться в таких условиях, як 24 часа відеонаблюдення, кілька відеокамер в той камері, в якій він знаходиться. С 10 вечера до 6 утра ему запрещено вставать с спального места. У него забрали его молитвенный коврик на мазлах, и он вынужден был молиться в ШИЗО на полотенце, из-за чего дважды ему продлевали нахождение в ШИЗО. Це будинок Ремзі Бекірова у селі Строганівка біля Сімферополя. Вулиця Затлик перекладається як «Свобода». Хліда каже, будівництво завершили вже після арешту Ремзі. Сам він допомагав родинам інших політв'язнів. Приміром, у 2016-му зібрав небайдужих, щоб добудувати оселю заарештованого Теймура Абдулаєва. Жена Теймура Абдулаєва, Аліме, з 5 дітьми, знаходилась в тяжкому стані. І Ремзі тоді зібрав, как говорится, хашар, собрав соотечественников, неравнодушных односельчан, организовал ремонт и достройку дома Абдулаева Эльме. И вот благодаря такой помощи на сегодняшний день семья Абдулаевых живет уже в нескольких комнатах и во многом благодарят Ремзи за ту помощь тогда, когда она очень нуждалась в этом. Хліди каже, Ремзі після перших арештів співвітчизників став громадянським журналістом. Здійснював відеотрансляції незаконних обшуків і судів. Всі незалежні средства масової інформації були вже закриті. І насправді освіщати репресії, суди і обшуки вже було нікому, крім як громадянським журналістам. От так от постепенно, волі-неволі, Ремзі і інші ребята стали гражданскими журналістами. Саме Ремзі Бекіров транслював найбільш резонансні політично мотивовані процеси в окупованому Криму. Справу 26 лютого, справу Веджиє Кашка проти ветеранів національного руху кримських татар. Затримання архієпископа Климента. Хліди каже, у родині відчували, що скоро окупанти прийдуть і за Ремзі. Ми ложились спати буквально одетыми, потому что понимали, что в любое утро может нас встретить обыском. При этом детей мы готовили встретить, так сказать, силовиков в нашем доме спокойно, чтобы они не перенесли стресс. Мы объясняли им, что это всего лишь люди, которые на самом деле такие же жалкие и трусливые. На момент арешту у 2019-му Ремзі Бекіров був журналістом видання «Грані.ру». Численні міжнародні організації та Європарламент вимагали від Росії припинити переслідування медійника. Та 10 березня 2022 року Ростовський суд присудив йому 19 років позбавлення волі. Окупанти звинуватили журналіста в причетності до ісламської організації «Хізбут Тахрір», яка в Росії з 2003 року визнана терористичною. Я хотіла би процитувати річ Ремзі. Он пишет: «Мы политические заключенные, а не уголовники. Нравится это кому-то или нет? Политзаключенный – это человек, который преследуется по политическим мотивам. Это может быть как один человек, так и целые группы и народы». Нині чоловік перебуває у колонії міста Абакан, Республіки Хакасія. Дружина з дітьми не бачила його більше 5 років. Хліда каже, спілкується листами раз на місяць. И находится это почти за 5,5 тысяч километров от нашего дома. С того момента, как он находится в этой колонии, не было ни одного звонка. Ему запрещают звонить и ссылаются на то, что в условиях ШИЗО и СУС, это строгие условия содержания, звонки запрещены, а разрешены они только лишь в чрезвычайных исключительных условиях. Нещодавно Хліда подала позов до суду, аби її чоловіка перевели до місця ув'язнення ближче до Криму. Адже поїхати до нього на побачення у Хакасію родині б коштувало 320 тисяч рублів. У гривнях це 135 тисяч. Їх у багатодітної сім'ї без годувальника немає. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.